Влітку наша шкіра піддається впливу високої температури, високої вологості повітря, а також ультрафіолетового випромінювання. Ці фактори провокують посилення виділення шкірного сала, розширення пор, сухість, пігментацію. Тому в цей період наша шкіра потребує особливого догляду і зволоження. Одним із основних етапів є очищення шкіри. Його ми проводимо 1-2 рази на день. В літній період може виникати потреба в додатковому очищенні. Всі засоби по догляду повинні бути без спиртів, тому що спирт буде додатково подразнювати, а також сушити шкіру і відповідно буде провокуватися лущення. Зволожуючий крем має бути легкої текстури з вмістом гіалуронової кислоти колагену, а також може містити антиоксиданти, такі як вітамін С та Е. Всі засоби підбираються по типу шкіри. Також не забувайте про те, що ваш денний крем повинен містити SPF-фактор, тобто захищати від ультрафіолетового випромінювання. Його ми наносимо за 20-30 хвилин до виходу на вулицю. Більш глибоке очищення проводимо 1-2 рази на тиждень. Для цього підійдуть скраби з дрібним абразивом, для того, щоб не подразнювати шкіру. Він буде ніжно та дбайливо відлущувати верхні ороговілі клітинки. Також чудовим засобом буде термальна вода. Вона буде чудово освіжати в літню спеку, а також ви її можете розпилювати декілька разів на день. Перед поїздкою на море бажано провести пілінг тіла. За рахунок цього буде засмага триматися довше та лягати рівномірніше. До та після засмаги не бажано приймати гарячу ванну чи душ, оскільки гаряча вода вона руйнує захисні функції шкіри і буде провокувати лущення та сухість. Крем з SPF-фільтром. Його бажано наносити кожні 2 години, а також після купання. SPF-фактор ми підбираємо відповідно до вашого фототипу. Тобто, чим світліша шкіра, тим вищий фактор захисту. Не забувайте також про зволоження шкіри. Для цього підійдуть масло авокадо, масло виноградних та абрикосових кісточок, а також спеціальні засоби по догляду, тобто спеціальні креми та бальзами після засмаги. Про те, що засмагати потрібно до 11 години зранку та після 16 години, мабуть, знають всі. А якщо так сталося, що шкіра після засмаги почервоніла та пече, нам чудово допоможуть пантенол, а також засоби з алоє вера.